Електрична загроза у центрі міста. У подвір'ї на проспекті Пушкіна на гаражі впало велетенське дерево і зачепило силовий кабель. 10 днів воно пролежало, становлячи небезпеку для перехожих. Чому більше тижня не діяв зеленбуд? Далі у сюжеті. Вночі жителі 6-го будинку на проспекті Пушкіна прокинулись від гучного гуркоту. 50-річне дерево, що стояло у дворі, впало прямо на гараж. Георгій Борисович розповідає, дивом воно не зачепило автомобілі. Воно впало з однієї сторони удачно. От видите, воно на гаражі впало. Нікого не травмував, не задів, не роздавив машину під собою. Це ночі случилось. А з іншої сторони воно оборвало кабель високовольтної лінії. Значит, который идет от уличного освещения напряжением 380 вольт. Силовий кабель повиснув на висоті 2 метрів. Занадто низько для такої напруги, кажуть місцеві. Аби проблему вирішили, люди звертались до ЖЕКу, виконкому та міськзеленбуду. Реакції – нуль. Ми раніше звертали ЖЕК по поводу дерев, тому що дерева дуже старі. І посмотрите на кожне дерево, воно от сильний вітер, і все, не буде більше дерева. Під час сильного вітру знаходитись у дворі реально страшно. Величезні дерева хитаються над головою, ніби от-от упадуть. Після звернення деталей до міськзеленбуду дерево таки спилили. Пролежало воно 10 днів. Чиновники кажуть, просто якраз так збіглось, що до нього дійшла черга. Наші виїхали спеціалісти, побачили, що нікому нічого не угрожає. Дерево було обслідовано, дані вказання, і на сьогоднішній день вже устранено. Розпілена і вивезена. Лише за липень на гарячу лінію міськвиконкому надійшло більше 150 заявок на ліквідацію аварійних дерев. У міськзеленбуді кажуть, за тиждень встигають спилити близько 30. Поліна Вегера, Влад Комишин. Деталі.